ось це вдягається на обув, так, на взуття. І воно здержує, не падаєш. А мені дочка подарувала льодоходи, їх звати, і вони насправді дуже сильно допомагають. Що я роблю? Нічого, в принципі. Ковзаю. Намагаюсь виживати. А я ходжу, ну, не як по-нормальному, а наче я йду, наче на ковзанах, тобто я не йду, а ковзаю цим льодом. Це дозволяє мені пересуватися повільніше, але впевненіше. Це я спокійно йду, посмотрю під ноги і не плачу, а чого плакати, а?